8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. Студія «Ліва» сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Служба автомобільних доріг отримала два позитивних висновки щодо проєктів траси Н-14 на ділянці від села Восіяцького до села Водяне Лорине. Проєкти розробляли 5 років, завершити тендерні процедури планують до початку серпня. І одразу почати ремонт. Ці ділянки вперше в Україні будуватимуться з бетону, про це повідомив виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Андрій Максименко. І в Одесі відбулось відкриття українсько-американських навчанців «РИС-2018». Цього року в них візьмуть участь 19 країн. В морській складові навчань будуть задіяні 29 кораблів та катерів, а також турецький підводний човен. А в повітрі понад 20 літальних апаратів. Матеріал від наших одеських колег. Основними завданнями «СІБРИС-2018» стануть дії протикорабельної та протиповітряної оборони, висадки морського десанту, проведення рейдових дій, тактичне маневрування. Є декілька бойових задач, які полягають на літаки. У нас будуть операції, пов'язані з використанням літаків. Вони будуть відпрацьовувати перемовини, літак з літаком, літак з землею, відпрацьовуючи свої дії по захисту всього з'єднання, яке буде на той час у морі. Насправді, ми дійсно не хочемо відкривати всі карти перед початком навчань. Управління морськими, повітряними та наземними операціями здійснюватиметься з борту штабного корабля військово-морських сил США «Маунт Вітні», який вже зайшов до Одеської акваторії. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз в Російській Федерації з кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Ця небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Тому сили СІБРИСа повинні майже постійно знаходиться в той обстановці, яка може скластися в Чорному морі на даний час. Райони проведення навчань – Одеська, Миколаївська області, а також морські полігони північно-західної частини Чорного моря. Апеляційний суд Миколаївської області змінив запобіжний захід начальнику Миколаївського слідчого ізолятора. Романа Цибулі відпустили під особисте зобов'язання. Раніше судом Центрального району підозрюваному було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час. За словами одного з адвокатів, частина статті, яка вказана у підозрі, не зрозуміла – обіцянка хабаря чи його фактичне отримання. Також у постанові не було вказано причини визначення такого запобіжного заходу. Прокурор попросив суд не задовольняти апеляційну скаргу, адже існують ризики, що підозрюваний може впливати на свідків або спробує приховуватись від слідства. Колегія суддів у складі Наталі Чебанової-Губарєвої, Володимира Голого та Олени Фаріонової відмінила рішення судді Центрального районного суду. Нагадаємо, 19 червня Роману Цибулі оголосили про підозру, йому інкримінують відносини із арештантами, а саме сприяння поліпшенню умов їх перебування в ізоляторі. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.